На постійні перебої водопостачання скаржаться мешканці мікрорайону Завадівка, що у Кропивницькому. Про відключення постачальник не попереджав і жодного разу не організував підвезення води до домогосподарств. Відтак з півсотні мешканців влаштували зібрання. У мене, наприклад, двоє старих батьків після інсульта, тобто помить, покормить. Двоє діток маленьких годувала дитина. Води зовсім без попередження, тобто запасів води практично, ну скільки там може бути, ну баклажка, ну дві. Подібні відключення – не рідкість, каже Людмила Войнова. А коли вода з'являється, її якість залишає бажати кращого. Коли вода ось не поступає постійно в нас, вони відключають. Можуть утром дати до 9, потім відключити, потім у 6 вечора знову. Дають напор і вода йде ржава, тому що труби пусті були, вони промиваються, вода йде ржава в нас. Така ржава, що я спускаю куб, пів куба води. Воду на Завадівку постачає Інгульська шахта. Втім, на підприємстві на скарги мешканців не реагують. Не вдалося поспілкуватися з керівництвом шахти і журналістам CBN. Ми навіть не можемо ні з ким знайти комунікацію. Тобто немає ні гарячої лінії, ні кол-центра, ні диспетчерів, нікого немає. Вирішити питання з водопостачанням можна тільки на обласному рівні, вважає депутат міської ради Олександр Шамардін, до округу якого належить Завадівка. Якщо б це питання стосувалося міської ради, да, це одна ситуація, да, то ми б, я би спілкувався з профільними заступниками, ми б зустрічалися, може, думаю, була б якась створена робоча група для того, щоб що робити. Зараз мікрорайон Завадівка, було сказано, да, Первозванівка, Сонячне, вони відносяться і підключені до шахти, а шахта в підпорядкуванні обласної ради. Тож нині мешканці мікрорайону підписують звернення до органів самоврядування з проханням під'єднати їх домоволодіння до міського водоканалу. Якщо їх вимоги не виконають, люди планують перекривати дороги міста. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.